Вітаю вас! Як завжди у цій порі на телеканалі НТК програма «Формула здоров'я». Здоров'я – найцінніший скарб людини. Хворобу набагато простіше попередити, ніж потім лікувати. Тому сподіваюся, що програма «Формула здоров'я» стане вам у пригоді. Атопічний дерматит є хронічним захворюванням шкірного покрову. Хвороба є генетичною і найчастіше проявляється у ранньому віці. Що таке атопічний дерматит? Сам термін «атопія» означає щось інакше і незвичне. Фактично, дерматит – це є запалення шкіри. Але є таке поняття «атопічний дерматит», бо це є ось та особливість шкіри, що означає її підвищену чутливість. Тобто, можна навіть сказати, це є дуже-дуже-дуже чутлива шкіра. Атопічний дерматит, він має ряд характерних особливостей і, в принципі, у наш час, я би так щиро сказала, не зовсім являється захворюваннями, тому що дуже багато дітей, багато людей мають такий, знову ж таки, тип шкіри. Це є навіть не тип, а стан шкіри, схильний до алергічних реакцій, якщо можна і так сказати. Виділяють взагалі три типи атопії. Це є атопічний дерматит, бронхіальна астма і алергічний риніт. Алергічний риніт – це якщо виділення з носа, набрюк, сльозотеча, коли йде цвітіння, пух коли літає, це ж кожної весни людей є влітку таке. Буває на пил, на інші дихальні алергени. Хто це має, той прекрасно розуміє, що я маю на увазі. Бронхіальна астма – це є та сама атопія, але у легенях. І атопічний дерматит – це є вид атопії на шкірі. Якщо щиро казати, класти руку на серце, ми розуміємо, що краще мати дерматит, ніж навіть ту ж бронхіальну астму. Причиною атопічного дерматиту є поєднання спадкових факторів і впливу навколишнього середовища, що може викликати загострення. Основним фактором проявлення даного захворювання є спадковість. Тобто, може бути в двоюрідного дядька бронхіальна астма, у матері алергічний риніт, і тоді у дітей швидше всього існує ймовірність мати атопічний дерматит. Воно передається по спадковості, ген, ну, не обов'язково, що він себе проявить, але носії повинні це знати і бути уважними до своїх наступних поколінь. Чи викликано це сучасною екологією, чи нашим харчуванням, чи способом життя? Атопічний дерматит зараз дуже розповсюджений стан. Проявляється атопічний дерматит у ранньому дитинстві. Навіть виділяють різні стадії дерматиту в залежності від віку. Дітей з народження до 3 років, він в основному проявляється сухістю шкіри. Ну, ми ж розуміємо, що дитина після народження – це є немовлятко, в нього мало би бути дуже гарна, м'якенька, ніжненька шкіра. Якщо у дітей є суха шкіра, це має на щось наштовхнути маму. Чому? У грудної дитинки має бути суха шкіра. Навіть побутував вислів, як попка немовлятка. Кожен хотів мати обличчя без зморшок, руки красиві. А тут чомусь у немовлят дуже часто шкіра суха, якась сіньби з тріщинками. Це має маму наштовхнути, звернутися до лікаря-спеціаліста для того, щоб виключити або не виключити даний стан шкіри, який допустить дерматит. В основному проявляється у маленьких діток на харчові алергени. Викликано, звичайно, нашим побутом, нашим харчуванням, обробкою харчових продуктів. Ми зараз починаємо їсти багато цитрусових, багато різних цукерочків діти люблять. А це реально не є характерне для нашого організму, наш організм до цього просто не привик. Якщо взяти, що ми є істоти тваринного світу, ми привикли жити в даному регіоні, і саме найкраща їжа для діток – це є з того регіону, де вони народилися. Тому дуже зобережно до цього відноситися. Багато дітей мають таку шкіру внаслідок різкого переходу, наприклад, на коров'яче молоко.
тому що все ж таки мама виділяє молоко для своєї дитини, тому для дітей найкраще це грудне молоко, для телятка краще коров'яче молоко, може зовсім різний склад інгредієнтів. Але, звичайно, це не у всіх, тому треба на це також звернути увагу. Після 3 років, коли дітки вже виходять з малого дитячого віку і немовляток, переходять у цей садочковий період до школи, у них шкіра також змінює свої особливості. І вже тоді харчові фактори мають інший вплив на дитячий організм. Приєднується уже вплив різних нейрогенних факторів, тобто мається на увазі стресових. Коли дитина йде в садочок, знайомиться з чужими людьми, залишається без матері, яку воно привикло бачити цілодобово, і починає його встановлення в суспільстві. Там вже приєднуються різні фактори. Зараз багато дітей гіперактивних, це є нормально, але в багатьох випадках це також має певний вплив на висип. Коли дитина починає ходити в школу, приєднується більш стресовий фактор і вже виходить на більш задній план отой харчовий алерген. Хоча багато людей, коли йде стан ремісії, тобто коли не проявляється нічого на шкірі, вони можуть собі дозволити їсти усе. Але треба звернути увагу, що якщо вже щось не підходило, то краще звернути на це увагу і просто не використовувати і не ризикувати своєю красою. Хвороба майже завжди проявляється в дитинстві, але вона може дати про себе знати і в зрілому віці. Атопічний дерматит у дорослих протікає у вигляді загострень, які негативно впливають на повсякденне життя. Так як на нас діють багато зовнішніх факторів, цей ген може проявитися не лише під час після народження. Він може проявитися і в дорослому віці, наприклад, після різних захворювань, після переїздів, після великих стресів, після вживання безконтрольного різних ліків, наприклад, антибіотиків, після роботи на хімічних підприємствах. Чутливість організму залишається, просто ми не знали на що, і ми могли ще з тим алергеном не стикнутися в своєму житті. Буде висипка лише тоді, коли даний алерген попаде в наш організм. Найбільше атопічна шкіра страждає від сухості та свербіння, тому дуже важливо стежити за її зволоженням. І не тільки в період загострення, але й під час латентної фази, яку за належного піклування можна продовжити. Прояви атопічного дерматиту можуть бути від легкого до важкого. Легкий коригується тільки правильним доглядом, важкий, звичайно, коригується різними лікувальними засобами, але це вже треба все узгоджувати, тому що неправильний підход до вашого стану, до стану вашої шкіри, може призвести до поганих наслідків. І тоді шкіра не справляється із даним лікуванням, і тому вона потім не піддається нічому. Бувають дуже важкі форми, коли вони потребують і стаціонарного лікування, і дуже важко відкоригуються лікарями. Шкіра наша виконує багато функцій. Основна з цієї функції – це захисна, яка виконується ось цією воднолепідною мантією і правильним злущенням шкіри. Тобто вона захищає від зовнішнього середовища, від різних факторів зовнішнього контакту зі світом. Це і бактерії, і віруси, і пил, і бруд, і екологія, і сонячне випромінювання. І у дітей атопіків шкіра є недосконала і вона не має цієї якісної воднолюбідної мантії. Тому основною корекцією в даному випадку, якщо під підозрою атопічний дерматит, це є емолієнти. Емолієнти – це такі засоби, які не містять високодіючих активних речовин, але можна сказати, які являються другою шкірою, тобто оцією воднолепідною мантією, якої у нас бракує. І при регулярному використанні даних засобів, на які фармація зараз дуже має велику кількість, ми можемо відстрочити загострення, або в багатьох випадках і досить таки успішно триматися без висипки. Це є генетичний стан, спадковий, тому схильність до нього залишається на все життя і передається ця схильність.
в поколінні наступному. Але чи проявиться вона у вас активно, якщо ви будете минати активні алергени, то це є досить реально. Можна перевести шкіру у здоровий і красивий стан. Від атопічного дерматиту не можна позбутись, але його можна контролювати, уникаючи ускладнень. Грамотне лікування атопічного дерматиту включає в себе прийом ліків, догляд за шкірою, зміну способу життя. Ну, шкіра з віком вона в нормі сухіє, тому що кількість ліпідів, які виробляються шкірою, вона звичайно паде. Збільшується зморшки, кількість зморшок, підвищується сухість шкіри і, звичайно, активніше починають атакувати зовнішні фактори. От так, як ви кажете, шкіра рук стає сухіша і більш сприймає зовнішній вітер, мороз, переохолодження. Але це ще не є атопічним дерматитом. Для того, щоб переконатися, що він є, треба, звичайно, звернутися до спеціаліста, тому що має бути підтверджена специфічна локалізація. Що значить специфічна локалізація? Тобто шкіра всюди суха, але висипку полюбляють у діток, наприклад, обличчя, ручки, тил рук в основному, або зап'ястя. У старшому віці вже починають приєднатися складки. Складки – це і шиї, і ліктьові ямки, і підколінні. Тобто це має нас сторожити зразу. Але шкіра вона буде всюди сухою, тому що вона в нас суцільний орган. Навіть може бути свербіж шкіри голови, також свідчити про наявність оцього подразнення, що шкіра є чутливою. Наприклад, от же ж миючих засобів до шапки, до матеріалів, що воно зроблено. У дуже дорослих людей вже більше локалізація переміщується на кінцівки і навіть на тіло. Все залежить від важкості перебігу. Це може бути одне вогнище десь, яке постійно дитину турбує, особливо після свят. А буває так, що люди геть обсипані. Тому тут треба консультація спеціаліста, який зможе підказати. Ще одним фактором, який зможе наштовхнути на думку про атопічний дерматит, є такий аналіз на імуноглобуліни Е. Якого він підвищений швидше усього, це є атопічний дерматит. Тому що у кого він йде в межах норми або незначно повищений, це вже йде зовсім інший шкірний стан, який називається нейродерміт. Колись у минулих століттях цей стан був однаково називався. Це був дифузний нейродерміт, там був навіть по автору Брока. Але він зараз на даний момент чітко розмежований, чи це є нейродерміт, чи той же ж атопічний дерматит. Тому що нейродерміт – це не є генетичне спадкове, що людина може зрозуміти, що це моє, я вилікуюся, і буде все досить навіть і непогано. Повністю вилікувати атопічний дерматит неможливо. Однак існує кілька способів зменшити його прояви або продовжити період спокою. Одяг бажано, звичайно, купувати з натуральних тканин. Ніде не мало би бути швів, камінців, особливо металу. Люди з атопічним дерматитом дуже часто мають подразнення від металу. Це є і біжутерія, дівчатка це ж люблять, і у вуха якусь красиву сережку одягнути, годинники металеві. Це все має значення. Порошки мають бути бажано безфосфатні, дитячі можна надавати перевагу дитячим порошкам, грудним діткам те, що до тіла, звичайно, краще прати звичайним господарським милом. Може воно не так і пахне, може воно не так і відпирається, але дитину воно не буде подразнювати і додатково не давати дитині пересушування. Те, що оточує дитину, мало би бути штучних матеріалів, тому що воно не так приймає на себе пил, наприклад, та ж подушка синтепонова-силіконова. Тому що якщо дати шерсть або пір'я, воно натуральне, воно вбирає в себе пил, там ось розмножитись мікропліщики, це ми все знаємо. І воно також може недобре впливати на дитину з атопією, тим більше, якщо я сказала вище, що бронхіальна астма – це також є формою атопії, тому з цим треба бути дуже обережно. Має бути постійне вологе прибирання, бажано, щоб в хаті не було пліснявки, килимів багато, або вони мають регулярно
волого прибиратися, хімічних речовин, розпилювачів не повинно бути. Навіть багато квітів, вазонів вони виділяють свої речовини, особливо якщо цвітуть. І не всім дітям, звичайно, воно підходить. Має значення вибір косметики. Косметика також має бути гіпоалергенна. Я маю на увазі декоративна косметика у жінок, в дівчаток. Має значення вибір того ж крему, так як ви запропонували, для рук. Він не повинен містити ароматизаторів, він не повинен містити якихось поганих речовин, мається на увазі навіть трав, тому що кожна шкіра реагує по-різному на трави, на консерванти. Зараз багато є засобів, які є емолієнтами, тобто вони містять чим менше консервуючих речовин. І дозволений дітям з нуля, якщо дітям можна грудним, то тільки за, можна дорослим. Просто все треба підібрати під тип шкіри, тому що кожен свій тип шкіри. І по віку жінки ж є, хочуть якісь інші властивості даного крему. Це зараз фармацевтична продукція все дозволяє. Дуже з уважністю відноситися до всяких підробок і так далі. Треба бути впевненому в цьому всьому. Основне це є у лікуванні і попередженні даного захворювання, це є ось ці емолієнти, які дають нам додатковий захист і додатковий бар'єр. Має значення також безконтрольний прийом ліків, тому що любі ліки, навіть нестероїдні, протизапальні, антибіотики та інші засоби, вони також впливають на шкіру. Шкіра зразу відчуває, тому що шкіра є нашим дзеркалом. Невиявлені хронічні захворювання також можуть проявлятися певними висипками на шкірі, але це треба все уточняти, тому що людина дуже тяжко собі самому розібратися з своїм організмом. Потрібно звернутися до лікаря-спеціаліста, звичайно, до дерматолога. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!